На алеї у парку Топільче встановлять нові фонтани. Сьогодні там тривають роботи над реконструкцією старих. Також влада міста обіцяє, що кількість водограїв у гідропарку збільшиться. В парку Топільче відбувається реконструкція існуючих і добудова нових фонтанів. Кількість фонтанів зменшуватись не буде, може бути змінена їхня конфігурація, але фонтани будуть відремонтовані, будуть в робочому стані. Планують закінчити роботу в Топільче до завершення літа. Проте, чи вкладуться комунальники в терміни, наразі під знаком питання. Затримка йде не виконання робіт, затримка йде виключно в фінансуванні, тому що постачальники не мають можливості закупити швидше обладнання, оскільки не отримують коштів через затримку казначейством. Але впевнений, що ми маємо певні шляхи і можливості, і методи, яким чином завершити ці розрахунки до серпня місяця, щоб ці фонтани працювали. Інформацію про те, що замість фонтанів у гідропарку встановлять клумби, міський голова не підтвердив.